ты ж, блин, загубил кусочки раствора? Загубил. Управь нагрел. Ты! Что ж ты капец, а? О! Сек. Вот пират який має. Вот такі. Великий пират. Красавчик. Ноги поросли. О. Факір, як завжди. Та як йому добре їсти? Трохи спокою сняла? Зерна. Голова файна. Солома і вода. Солома і вода, я тава. Ох, кобилу забрали він. Тепер його кірку утримати. На тебе стане. Так має бути жеребець, а? Вася ще по телефону його. Здорово. Ох. Красавчик. О. Це стойка, а? Добре, подзвоню. Красавчик. Така серія, таке має бути. Так, таке має бути. Ні, холста самі дай. Не утримаєш цих вас? Та то йому парчеві так. Та то нога ж вже за 2 минути. Ще трошки. Та нічого, то я просто переложу. Цей. Ну ще не вирвався зробив. А куди б ти рвався? Фррр. Ну. Ну. Ну, але треба допомагати. Та є в машині вода. Що нам не везе ніколи з погоду, постійно хмар. О, назад. Ти. На, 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 на. Ну і все це якийсь. На, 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 на. Грива. А що хвіст у нього такий цей? Хвіст густий, але короткий, ні? То він росте, певно. Сіпують, що... Бо в нього хвіст густий, лише просто зірвав десь, а? Що це сталося? Хрес розбушувався, а? Нерви грає, а? Живий, живий такий. То що, як вони мають йти в фірі, як то він такий? О! Назад! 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 О! Стане на тебе? Вася хоче б він став, але він... Назад! О! Назад! О! Назад! Назад! Як не хоче, не треба, Вася. Назад! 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 Не треба, Вася. Не хоче. Ось таке я зробив. Підняти на ниби. Ну. Ти веде кобило з тобою. Ти. За. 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 О, назад. Назад. Зашив. Ох, грудниця у нього. Лише я тапонемо файні. Я стає шума на ній. Того, що він не рвується. Ось ти рахуєш. Ми роздражнили його коло кобели.
Хушин. Кобела стояла близко. Жеребець, який, такий як майбут, так? А то він і є. Ну стойка у нього безподобна. Усьо має, все при собі має. Красавець капець. Сергій зараз буде нігті різти. Не, що красавець, то красавець, це слів, а? Ти працю зробив собі. Та він кращий навіть туди, що ми знімали. Він був файний, а тепер ще кращий. Ми говоримо так. Ми говоримо так, як є, ні? Холодніше стало, коні вже зовсім. Що є, то є, то витко на. То там передки є, стойка, яка. Передок такий має мощний мощ. Зад, шия, все. Нога грубе. Він першерон, ні? Та першерон. О! Зад! Зад! Дуже гарний. Просто красавець. Досить адекватно. У вас по телефону говорить одну руку. Ти запрягаєш? Разом з лошицю запрягав. Так, я запрягав щось перше з лошицю разом. Ти десь відійшов? Я от два рази зараз. Я шнею спеціально навчив. А ти не хочеш подивитися? Шнею. То ж ти маєш, то тобі вже не файно. А яку то є різні там шлеї? Покажи мені той ботів. Я ботів? А ти що, в мене не видів? Я не хочу цим мастити. Чи то інакше якийсь, Вась? Так. Не хочеш мастити, то сідай зверху. Ну, не бачу. Бо жеребець, другий би так вийшов, ні? Та живий кінь. Як потрібно, як треба. Має таку їдь. Має те, що треба, ні? Мати. Ребра не чути? Чути? Ну. Ребра трошки чути? Ну. Коне ви? Вах. Що нам не везе ніколи так кажуть? Зараз іменно на Тернопільщині. Ми поїдемо. Постійно так хмар, мабуть. Як не дощ, так хмар. Такий батіг, як усі. Як там у Румунії. Але ж то, що зручка краще. З цим. Стоять, мовити. Сядьте нафіг. Виявляється, стріляє аж в ухах, а ну. А, це ручка вже краще. Такий самий. Але ж тут ручка, це з Румунії батіг. Тут є. А, тут кінь знизу вже, ви ж тут ручка вже краще. Батіг румунський. Я казав. Андрій привіз? Привез. Передав чи хто? Так, Андрій. Скільки такий батіг? Я не пам'ятаю, 50 доларів. Треба його запитати. Файний, ні? У мене є такий, але в мене ручка проста, знаєш? Така? Ще інакше, ні? Стріляє ФС, так? А ремінь звідти чи ти вже тут доробив? Ну, це ремінь звідти, так. Наш, так? Так. Ну я вижу, що це наш. Шкіра наша? Там була інакша, так. Там була біла, але... І коротка, коротше, ні? Коротше, так. Бо я вижу, що вони не дають таку довгу. Ні, що не дають? Що не дають цей дрот? Та, такий дріз після. Дріз-то я на місці. А наш зінук? То так має бути, я кажу, так. Наш як зінук? Так і лишився собі.
Але зато в ефірі добре, наш поклав він форму ефіру і ми. А це і відповідає. Ох, Сергій. Сергій, мощно це? Зато. Йопані так. Батів добре. Він дуже файний. Без слів. Заганяти. Заганяти. Мені подобається жеребест. Вася має чим парувати тут. Вроде по 19 вам. Так, така. Конівозка ще є Васі на продаж? Ціну що кажеш, чи теж договірна? 3000. 3000 конівозка така. Кого цікавитись? Номер буде в описі. Середині можна зняти. Слухайте, прошу. Так, цілий все ціле. Це ціленьке. Та то хто буде купувати собі буде? Задній борт USB плиту, то треба поміняти, бо вона тріска. Ззаду? Угу. Файно. Що ззаду піде? Місця там все нема. Нема? Вижу утоптано. Скутер теж продаєш? Що? Скутер теж продаєш? Та чого ні? Нормальні гроші. І батіг, і скутер? Ні, батіг ні. Хонда то скільки тут кубів?